Сортують сміття та ще заробляють на цьому. На житловому масиві «Сокіл-1» мешканці ОСББ створили пункт сортування вторсировини. Приймають скло, пластик, папір, метал, целофан. Автори ініціативи кажуть, це навчає суспільство усвідомлено розділяти сміття та навіть заробляти на цьому. За 2 роки накопичили майже 10 тисяч гривень. Гроші витратили на розвиток об'єднання співвласників будинку. Детальніше у наступному сюжеті. Пункт прийому вторсировини прямо в ОСББ. Його організували мешканці першого будинку на житловому масиві «Сокіл-1». Усе розпочалося 2 роки тому, розказують мешканки будинку Ірина та Алла. Ідею підтримала більшість. Я трошки була шокована тим об'ємом, який за тиждень моя родина з 4 людей, того, що можна сортувати, того, що можна переробляти, який об'єм ми збираємо. Коли я усвідомила, що багато-багато років все це виїжджало, стало трошки не по собі. Збір вторсировини щосуботи о 10-й. Бокси для сортування просто неба. На кожному назва категорії відходу – скло, метал, пластик, папір. Насправді у нас зараз сортується до 50 категорій і підкатегорій. Дуже багато. Але коли ти тільки починаєш, то це якась така вища математика і дуже важко. Тому ми завжди всім радимо і ми навіть наполягаємо починати з найпростішого. От ви розумієте, це скло, це пластик, це папір, це метал. Починайте з цього. До збору вже долучилися співсотні сімей. Підтримує ініціативу і Михайло. Каже, сортування відходів – це і збереже довкілля, і додаткова копійка в скарбничку ОСББ. Когда есть выбор, просто выбросить на помойку и какую-то, допустим, денежку там, фонд ОСМД там получить, или просто там как-то сознательно помочь сортировки мусора, как-то лучше сюда. Прийшов здати пластикові пляшки та поліетилен і третикласник Сашко. Відходи приносить щовихідні майже рік. Уже змалку хлопчисько знає, чому важливо переробляти сміття. Тому що сміття забруднює природу та потім природа стає якийсь негарною чи вонючою. А ось Алла вторсировину сортує. Це різні пакетики, бо маєчки так звані, які в супермаркетах ми пакуємо щось, це окрема категорія. Окрема категорія так звані шуршики, тобто крупи і така паковка. Це п'ятірка. Шоколадки окремо. Коли склад заповнюється, вторсировину забирає мобільна бригада представників організації «Екопатруль». У середньому приїжджають на точку раз на місяць. По місту кожні вихідні. Зібране відправляють на переробку. Все практично сырье, которое то что-то дробится, что-то отправляется на заводы, на предприятия, на фабрики, которые с него изготавливают там пленка, тетради, книжки и так далее. За кожну таку здачу вторсировини ОСББ отримує до 500 гривень. За 2 роки, діляться в об'єднанні, змогли накопичити 10 тисяч гривень. Невеликі гроші за два роки, але на ці гроші ми вже почали замінювати клумби шини замінювати на більш цивільні клумби. Тобто це вже купували на ці гроші. Купували рослини для висадки на дитячому майданчику. Такі невеличкі поточні якісь потреби можна закривати за цей рахунок. Адреси пунктів прийому на мапі RecycleMap. Такі точки організували мешканці не тільки Соколу, а й житлових масивів Тополя і Фрунзенський. В департаменті екології міськради зазначають, кожен мешканець Дніпра залишає по собі майже 300 кілограм сміття на рік. 8% з них не потрапляє на звалища. Стас Коновалов, Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».